Україна готова до опалювального сезону, кажуть в уряді. ВВС США перехопили стратегічні бомбардувальники РФ. Сирійська урядова армія готується застосувати хімічну зброю. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Російські бойовики уперше після проголошеного шкільного перемир'я застосували артилерію. Це сталося сьогодні на світанку поблизу Кримського на Луганщині. На Луганському напрямку вночі після 3:10 наші оборонці Кримського зафіксували розриви 10 артилерійських снарядів. Ворог вів обстріл з великокаліберної артилерії калібру 152 міліметри з боку окупованого селища Голубівське. Загалом за минулу добу 28 ворожих атак зі стрілецької зброї, гранатометів та бронетехніки. Російські найманці вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування. На Луганському напрямі окупанти прицільно обстрілювали наші позиції в Майорську, Золотому та Кримському. На Донеччині противник неодноразово атакував оборонців Мар'їнки, Павлополя, Водяного та Гнутового. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Двох окупантів знищено. Сьогодні професійне свято у військових розвідників. Від початку російської агресії на сході України вони виконують важливі завдання в зоні бойових дій. Вміння українських розвідників ефективно протидіяти ворогу в умовах справжньої війни активно переймають іноземні армії. Американські винищувачі перехопили біля берегів Аляски російські ядерні бомбардувальники Ту-95. Про це повідомило американське видання із посиланням на представника об'єднаного командування аерокосмічної оборони Майкла Кучарика. Він повідомив, два російські бомбардувальники були перехоплені та супроводжувалися винищувачами F-22, доки не залишили так звану розпізнавальну зону, яка пролягає уздовж Алеутських островів. При цьому Ту-95 не порушували кордон повітряного простору США та Канади. Незвичайний арсенал знайшли українські правоохоронці під Одесою. У звичайному гаражі невідомий власник зберігав ящики з ракетами типу «Земля-повітря». Як повідомили в обласній поліції, схованку виявили в ході операції «Зброя» спільно з СБУ та прокуратурою. Правоохоронці нарахували 18 ракет, зокрема, твердопаливні протиградові ракети типу «Земля-повітря» «Алазань-2М» та «Кристал». Більше подробиць у поліції пообіцяли повідомити пізніше, ну а власник арсеналу наразі розшукують. На хабарі у 2 мільйони гривень затримали голову громадської ради при управлінні Державної фіскальної служби. Ці гроші вона мала передати працівникам Київського обласного управління ДФС, аби ті не втручалися в діяльність комерційної структури. Правоохоронці з'ясували, спочатку власник бізнесу переказав на рахунок фірми затриманої особи 300 тисяч гривень за нібито надання консультативних послуг. Згодом був перерахований другий транш – 15 тисяч доларів, і коли передавали третій – 45 тисяч, жінку затримали. Зараз слідчі перевіряють діяльність усіх працівників обласного управління ДФС. Україні доведеться підвищити ціни на опалення. Це вимушений крок, аби отримати транш від Міжнародного валютного фонду. Про це у парламенті під час години запитань до уряду заявив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, кошти від МВФ у першу чергу потрібні, аби виплатити старі міжнародні борги України. Утім, перемовини щодо ціни на газ ще тривають. За словами прем'єра, в уряді зараз шукають оптимальну ціну на блакитне паливо для населення. Багато років назад були взяті певні зобов'язання Україною щодо формування єдиної ціни в Україні. А сьогодні вартість газу для промисловості – це 11 тисяч, ви знаєте, а для населення ми обмежили 7 тисячами. І ми зараз працюємо над пошуком оптимальних рішень. Це вимушений крок для того, щоб отримати доступ до фінансування на зовнішніх ринків для обслуговування і віддачі боргів, які ні я не брав, ні ви не брали. Ну а що стосується, власне, опалювального сезону, він в Україні почнеться вчасно, запевнив прем'єр. Запасів газу у сховищах достатньо. За словами Гройсмана, відповідальність за своєчасний початок опалювального сезону лежить виключно на місцевій владі. Не лякайте людей. Значить, Україна готова до опалювального сезону. І відповідальність пуску вчасного – це відповідальність муніципалітетів. І я не бачу в цьому жодних проблем. А сьогодні, коли є децентралізація фінансова,
ці всі повноваження і ця відповідальність підкріплена десятками мільярдів гривень, чого не було раніше. Говорили під час парламентської години запитань до уряду і про долю «Нафтогазу». Нардепи вимагають відставки його очільника Андрія Коболєва. Про це, зокрема, заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він укотре звернувся до прем'єр-міністра України з вимогами переглянути розмір захмарних зарплат і премій для менеджерів «Нафтогазу» і повернути ці гроші українцям. У відставку Коболєва, голову «Нафтогазу», ви приймали рішення про унормування виплати премії зарплат. Скажіть, будь ласка, чи вернули 45 мільйонів євро, які отримали чиновники «Нафтогазу», які обікрали людей? Чи припинили виплачувати космічні зарплати, залазячи в кишені до кожного українця? І чи зможуть люди спокійно пережити зиму без космічних страшних ціанистих платіжок на газ? Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо його. Сергія Скрипаля отруїли через співпрацю з іспанською розвідкою. За даними видання New York Times, колишній російський шпигун в останні роки надавав інформацію про діяльність в Іспанії російських організованих злочинних груп, зокрема, пов'язаних з Кремлем. Видання проводить паралель між Скрипалем та іншим російським розвідником Олександром Литвиненком. Той, нагадаю, помер у Лондоні від отруєння полонієм 12 років тому. І, як пізніше визнала іспанська влада, також був залучений до кампанії з боротьби проти російської організованої злочинності в Іспанії. І нагадаю напередодні, що до справи Скрипалів у Нью-Йорку скликали екстрене засідання Радбезу ООН. Велика Британія, США, Канада, Франція та Німеччина упевнені, російські спецслужби діяли за наказом російського ж уряду. Водночас представниця Сполученого Королівства Карен Пірс зазначила, підозрюваних у справі шукатиме Інтерпол і нагадала про можливе посилення санкцій проти Москви. Представник Росії Василь Небензя всі звинувачення укотре відкинув. Поведінка одного з постійних членів Ради безпеки свідчить про те, що ця держава намагалася вбити Скрипалів. Вона грала з життями містян у Солсбері, немов із кубиками. Вони працюють у паралельному всесвіті, де норми міжнародного права перекручують. Застосувати хімічну зброю у сирійській провінції Ідліб готується армія Асада. Про це заявив новий спеціальний представник держсекретаря США Сирії Джим Джефрі. За його даними, Асад стягує свої війська до кордону провінції, останнього найбільшого анклаву повстанців. Підтримку з повітря надають росіяни. Вони вже завдали кілька авіаударів. Такі дії, певні у Держдепі, зазвичай передують великому наступу. Там застерегли Дамаск і Москву проти необдуманої ескалації, що може призвести до збільшення потоку біженців до Туреччини. І нагадаємо, сьогодні представники Ірану, Туреччини та Росії зустрінуться в Тегерані, аби вирішити подальшу долю Ідлібу. Японія продовжує оговтутися після потужного землетрусу, який сколихнув північний острів країни Хоккайдо у ніч проти 6 вересня. У результаті стихійного лиха загинули щонайменше 16 осіб, ще 26 вважаються зниклими. Наразі тривають рятувальні операції. Пожежники досі розбирають завали, де можуть залишатися постраждалі. Через землетрус припинили свою роботу 4 атомні електростанції. Більше півмільйона житлових будинків досі без світла. За даними місцевої влади, на повне відновлення енергопостачання префектури може знадобитися щонайменше тиждень. У Каліфорнії нові лісові пожежі. Влада оголосила евакуацію кількох десятків будинків. Займання сталося на півночі штату, поблизу міста Рейдінг, неподалік осередку руйнівної серпневої пожежі. Полум'я заблокувало рух на трасі, яка з'єднує Каліфорнію з іншим штатом – Орегоном. Водії були змушені залишити свої автівки на дорозі, аби врятуватися. Пожежні служби повідомили, вогонь поширюється дуже стрімко. Найімовірніше, займання спричинили люди. Зумисне чи випадково – невідомо. А от на окупований Росією Крим обрушилася небесна негода. За лічені хвилини Ялту та кілька сусідніх селищ повністю залило. Вода перетворила вулиці на бурхливі річки. Деякі підземні переходи були повністю затоплені. Рух транспорту паралізовано. Сильний вітер валив дерева на автівки та лінії електропередач. Кілька регіонів півострова досі знеструмлені. На східному узбережжі півострова поблизу Феодосії зафіксували кілька смерчів. Користувачі соцмереж викладали кадри нищівного урагану, який змітав усе на своєму шляху. Український гідрометцентр попередив, що і сьогодні на півострові слід чекати сильних грозь, шквальних вітрів –
і попросив громадян по можливості не виходити на вулиці та не спускатися до підземних переходів. Майже 200 тонн решток тварин знайшли під Кропивницьким. Вони гниють у полі просто неба за кількасот метрів від житлових будинків. Нелегальний могильник розповсюджує сильний трупний запах, тож місцеві жителі викликали інспекторів, які виявили причину. Зараз слідчі шукають того, хто влаштував звалище, але головне питання полягає в тому, хто буде прибирати небезпечні рештки. Тельбухи великої рогатої худоби, кістки, шкіра. Цей скотомогильник виявили під Кропивницьким просто у полі, серед високих бур'янів. Сюди, бачите, заїжджають автомобілі, висипають це все сюди під відкритим небом. Кущівка мікрорайон. Знайшли звалище за смородом, на який почали скаржитись люди. Вонь відчуваю. Так стоять. Неприємний аромат. Місце, локації, звідки йде цей неймовірного роду сморід. Це кілька басейнів, один з яких наповнений повністю. Наповнений він рештками різного характеру. Їх було викинуто нещодавно. Поруч дійсно, метрах в 100, знаходиться підприємство, яке здійснює свою діяльність, основним видом діяльності якого є виробництво м'яса. Невеликий вагончик на в'їзді та металеві ворота. За ними так званий забійний пункт. Ми намагалися отримати коментарі керівництва, але охоронець навіть не вийшов до нас. Можете зв'язатися з керівництвом? У Держпродспоживслужбі вже взяли пояснення у керівництва забійного пункту. Але сказати, що саме це підприємство утворили на законний скотомогильник, поки що не можуть. Ці ями, одна ж пуста, а друга повністю, ну, майже заповнена. А ці ями ще залишились від, колись тут був совхоз «Заря», ще при Радянському Союзі. Тому ці продукти могли ще й накапчуватися з тих часів. Тут треба розбиратись конкретно, чиї це, хто сюди завозить. Забруднення повітря, ґрунтових вод, поширення інфекцій – ось чим загрожують такі скотомогильники. Якщо виявиться, що саме забійний пункт залишає тут рештки тварин, їм доведеться сплатити штраф до 100 тисяч гривень та утилізувати небезпечні відходи. Якщо ж їхню провину не доведуть, ліквідовувати звалище будуть за гроші з місцевого бюджету. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Заблоковане навчання. На Волині вже тиждень батьки не пускають дітей на уроки. У селі Стовбихівка школу замкнули. Туди не можуть зайти навіть учителі. Протест влаштували батьки учнів. Вони хочуть, аби в їхньому селі нарешті почали зводити нову школу. 2,5 сотням дітей у старій затісно. Вони навчаються у 2-3 зміни. На що ж ладні піти батьки, аби в селі була сучасна школа? Дивіться про це далі у сюжеті. Школа у Стобихівці зачинена. На дверях об'ява, заклад не працює. Під таким рішенням підписалися 96 батьків учнів. Саме вони блокують заклад і не пускають дітей на навчання. Кажуть, втомилися випрошувати у чиновників обіцяну нову школу. Наша проблема вже тягнеться 10 років. У нас дуже багато дітей, які не поміщаються в цю школу. Зимою ці класи не отоплюються. Як можна вчитися в таких умовах? Сільську школу звели ще в 1954 році. Будівля стара і вже давно в аварійному стані. По стінах тріщини, дах дірявий, туалет на вулиці. Умов ніяких абсолютно. Води не там, не тут. Туалета теж не, ну, на вулиці, то так, геть з краю. Ну, там можна сказати, що там не туалет, а яма вигрібна. Заклад розрахований на 80 учнів. Тут лише 8 класів, в яких мають розміститися 250 дітей. Цього року вони ходитимуть на заняття у 3 зміни. А молодших учнів взагалі переселили у сільський клуб, але й там умови не кращі. 3 класи тут навчаються дітей. Ну, воно є аварійне. Ось бачите, які тут тріщини, і там пліти розходяться. Як вона завалиться, хто буде відповідати за наших дітей? Блокування школи незаконне, кажуть районні чиновники. Але директор проти волі громади йти не хоче. А працювати в таких умовах не може. Фактично, я як директор школи не можу відкрити школу, тому що я не можу піти проти рішення громади, проти батьків. Ну, вчора я написав заяву за власним бажанням з посади директора школи. Аби будівництво почалося, батьки навіть назбирали гроші. Створили свій благодійний фонд, і ми зібрали вже немалу суму грошей, готові співпрацювати і допомагати копати, мурувати,
подавати кирпичі. Це десь більше півмільйона гривень. Нинішні батьківські протести в Стобихівці не перші. Двічі припиняли навчання у минулому році. Тоді діти сиділи вдома по півмісяця. Чиновники приїжджали, обіцяли, що на 1 вересня буде фундамент. Але до робіт навіть не приступали. На сьогоднішній день проектно-кошторисна документація виготовлена і проходить державну експертизу. За скільки часу школа велика, об'єм великий будівельних робіт, тому я не можу сказати точно, що, наприклад, до 1 жовтня буде експертиза готова. Селяни чекати не хочуть, і поки будівництво не розпочнеться, дітей до школи, кажуть, не пустять. Навчатимуть вдома. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Наступна історія теж про школу, але зовсім в іншому жанрі. Майже 30 років свого життя учитель фізкультури, а за сумісництвом військовий із Гадяча Володимир Донос присвятив школі. Таких, як він, називають героями. Попри всі випробування війною, чоловік повернувся до улюбленої роботи і попри труднощі здаватися не збирається. Продовжить Іван Еліна. Він був звичайним учителем фізкультури, викладав у школі та разом із дружиною виховував дітей. Але війна змінила його життя. 4 роки тому Володимира мобілізували. У серпні 2014-го його бригаду відправили на підмогу до Іловайська. Тоді ніхто ще не здогадувався про підступні плани російських агресорів. Ще йшли бої. Справа в тому, що пообіцяли росіяни коридор для виходу з Іловайська. І коридор якраз йшов через Новоєкатерінівку. Новоєкатерінівка, всі, хто виходили з Іловайська, всіх і добивали. 4 доби він лежав у лісі сам, без води та їжі. Із простреленою ногою, яка гноїлася. Лікарі ампутували її одразу, щойно Володимир потрапив до лікарні. Після обміну полоненими чоловік приїхав додому, але над усе хотів якнайшвидше повернутися до звичного раніше життя. Госпіталь, реабілітація. Дякуючи волонтерам, школа ходьби в Австрії. Ну і повернувся назад на роботу в школу. Це моя професія, це те, на що я навчався, це те, що я вмію робити, вчити дітей. Нині хоч і з протезом, але з шаленою жагою чоловік приходить до школи 3 на тиждень, аби провести уроки. Довго пересуватися не може, каже, потрібен відпочинок. Але проблеми у цьому він не бачить. Звичайно, деякі обмеження є. Але такого, що критичного, не відчуваю. Це вже звичка, вже звик. Нічого складного тут немає. Перва, коли починав молодим працювати, було складно. Зараз сказати складно, я б не сказав би. Дружина Володимира розповідає, попри труднощі, чоловік ніколи не жаліється і все сприймає з гумором. Кожен робить те, що йому подобається. Мені подобається фізкультуру вести. У мене дуже позитивна людина. Любимо шуткувати, що змінилося. Економія по взуттю, як чоловік казав. Так, це важко, але ми сподіваємося, хай не ми, хай наші діти, хай наші онуки, будемо жити краще. Все починається з себе. Іванна Ілліна, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Єдина в Україні ферма з вирощування джмелів діє на Київщині. Науковці твердять, ці комахи здатні підвищити врожайність рослин майже на третину, до того ж працюють у 7 разів швидше за бджіл. Докладніше Юлія Касян. Тут знаходиться одна матка-основательниця, і вона приступила вже к формуванню свого гнізда. Вона зробила ось такий небольшой медовий горшочок, заповнила його нектаром і далі вже приступила к відкладці яєць. Також їй в допомогу ми підсаджуємо 2 маленьких робочих особей, які хлопочуть по господарству і допомагають ухажувати за розплодом. Джмилина ферма більше нагадує лабораторію. Персонал у білих халатах, особливо червоне освітлення. Завдяки йому комахи не жалять. У кожному приміщенні свій температурний режим. Годують волоханів білковим кормом та вуглеводним нектаром. Умови проживання максимально наближені до природних. Джмелі паруються, впадають у зимову сплячку та створюють нові сім'ї. Всі різні, абсолютно всі. У кожної сім'ї є щось індивідуальне, щось своє. І вони відрізняються і поведінням, і
внешністю. Кожна джмелина родина має навіть свій паспорт та проходить медогляди. Піклуються про підопічних 12 працівників ферми. Кажуть, жалять ці комахи болючіше за бджіл. Але коли любиш свою роботу, доводиться звикати. Інтересно працювати на цьому. Менше всього звертаєш увагу. Вони реагують на звук, на різкий запах, жаляться. Привикнуть тяжело, неприємно, але... Ні, як показало, время не смертельне. Перші подібні ферми за кордоном з'явилися наприкінці 80-х. А розводити джмелів у Музичах під Києвом почали 3 роки тому. Спочатку тут було лише 250 маток. Комах відловлювали з полів та лісів у різних куточках України. Ми відбирали молодих маток весною. Вони у нас вже закладували гнізда, ми дивилися на їх продуктивність. Ми скрещували, у нас є 5 основних ліній, також їх гібриди. І ми шукали оптимальне сочетання для того, щоб вони качественно справлялися зі своєю роботою. За сезон на фермі з'являються на світ близько 4 тисяч сімей волохатих трудівників. Одна джмелина родина може розростися до 400 комах. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. До Умані на святкування Роша Шана приїхали вже близько 9 тисяч паломників. Сьогодні їх має прибути найбільша кількість. За інформацією посла Ізраїлю, в Україні загалом на юдейський Новий рік у місті очікують від 50 до 80 тисяч хасидів. Нагадаю, раніше в українській поліції прогнозували, що паломників буде 40 тисяч. Цьогоріч юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня. У Сполучених Штатах пішов в життя голівудський актор та секс-символ 70-х Берт Рейнольдс. Він прославився завдяки ролям у фільмах «Позбавлення», «Поліцейський та бандит» і «Перегони. Гарматне ядро». Рейнольдс помер у лікарні у Флориді після інфаркту. 8 років тому йому зробили операцію на серці. Актору було 82 роки. Частину голівудської класики можна буде незабаром придбати на аукціоні в Лондоні. Там виставлять на продаж сотні костюмів і речей з улюблених фільмів. Які саме це лоти і скільки вони коштуватимуть, уже зараз можна дізнатися на виставці, яку відкрили напередодні торгів. 600 експонатів із 150 різних фільмів і телешоу. У кінотеатрі, що належить Британському інституту кіно, розпочалася виставка реквізиту з відомих фільмів. Усі ці скарби 20 вересня підуть з молотка. 600 лотів – наш особистий рекорд. Щороку експонатів усе більше і більше, і ми з радістю представляємо їх колекціонерам. Особливо пишаються зірковими атрибутами, тими, що із саги «Зоряні війни». Наприклад, одяг персонажа Хана Соло – єдина кінореліквія з оригінальної трилогії, яка має шанси потрапити до рук колекціонерів. Ціна лоту може сягнути 1 мільйона фунтів. Як вдалося заволодіти нею, розповідає засновник аукціону і затятий кінолюбитель Стівен Лейн. Пам'ятаю, як ми порпалися у купах усілякого одягу на кіностудії і нічого не могли знайти. Аж раптом я витягнув цю куртку, покрутив, розстібнув, а тоді покликав товариша і кажу йому, здається, ми щойно знайшли куртку Хана Соло, коли згадую той момент і досі мурахи по шкірі. Ще тут можна побачити шолом і костюм Капітана Америки, вбрання жінки-кішки, Супермена і Едварда Руки-Ножиці, ховерборди з фільму «Назад у майбутнє», капелюх Індіани Джонса і безліч інших цікавинок. А це у нас є шолом штурмовика першого ордену з фільму «Зоряні війни. Останні джедаї». Усередині автограф дизайнера костюмів Майкла Каплана. Його продали на благодійному аукціоні. Менеджери та організатори порівнюють себе з археологами. Збирали кіношне добро з архівів по всьому світу протягом майже 2 десятиліть. У результаті ця колекція Стівена Лейна – одна з найбільших у світі. Я думаю, що багато представлених тут речей подобається відвідувачам, адже це частина їхнього дитинства. Люди впізнають предмети з фільмів, на яких вони виросли, а тепер зможуть заволодіти цими речами. Ця колекція унікальна та особлива, тому що ми зібрали впізнаваний реквізит і знакові костюми. Мабуть, таких торгів у світі ще не бачили. Аукціон планують проводити в онлайн-режимі, тож інтернет-користувачі теж зможуть долучитися до нього. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Єгипті завершують будівництво нового подвійного тунелю під Суецьким каналом. Підземна 6-кілометрова залізниця – один із найбільших інфраструктурних проєктів в країні. Зводять 2 тунелі, у кожному з яких по 2 колії. Вони з'єднають місто Ісмаїлія з Синайським півостровом. Інженери кажуть, що завдяки новим тунелям перетнути Суець можна буде за лічені хвилини.
І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць тижня» готує для вас випуск о 20. А я прощаюся з вами. Гарних вихідних.